Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Як юні танцюристи з Дніпра стають зірками в українському шоу-бізнесі? Про це й не тільки. Нам сьогодні розкажуть запрошені гості. Світлана Тарасевич – керівниця і хореографка студії сучасного танцю «Юденс» Центру позашкільної роботи номер 1 Дніпровської міськради. Людмила Михайлова – директорка Центру позашкільної роботи номер 1 Дніпровської міськради. Вітаю вас! Пані Людмило, тож розкажіть про свій центр, про заклад, які там є секції, гуртки, його життя у період війни та до. Як змінилось? Добрий день, шановні містяни міста нашого славного, гарного Дніпра. Хочу розказати вам трохи про наш заклад «Центр позашкільної роботи номер 1, який розташований у трьох районах нашого міста. Це в Соборному, Шевченківському та Центральному району. Основний наш офіс знаходиться на першій на Тополі 1, на житловому масиві Тополя 1. Нашому закладу вже скоро виповниться 40 років. І за цей час у нас відкрилося і працює зараз дуже-дуже багато гуртків. Ми і зараз працюємо офлайн, тобто дітки приходять до нас, і ми навчаємо їх позашкільній освіті. У нашому закладі зараз навчається більше 2000 дітей. Маємо більше 200 гуртків за 8 напрямами позашкільної освіти. В закладі працює 5 народних колективів і мають звання ще 9 зразкових колективів. Звання зразковий художній колектив. Так. У нас працюють педагоги, справжні фахівці, за покликом душі. Серед них є і відмінники освіти, майстри народної творчості, члени спілки майстрів народного мистецтва України, члени Міжнародної ради танцю, лауреати премії імені Тетяни Пати і багато ще інших заслужені працівники культури, і багато ще інших педагогів, які мають теж якесь звання. Гуртків у нас дуже багато, як я сказала, більше 200 груп. І працюють вони за різними напрямками і навчають дітей. Ну, мені здається, що в нашому закладі ми охопили майже все, що може навчити позашкілля, позашкільна освіта. Це і вокальні колективи, хореографічні, театральні, образотворчі, графіка, дизайн, декоративно-прикладні, витинанка, писанкарство, бісер. Є 2 театри моди, є гуртки дошкільного напрямку. Ми навчаємо і дошкільнят, готуємо до школи, готуємо до соціуму. А з якого віку туди можна потрапити? До нас приходять дітки з 4 років. Є гуртки спортивного напрямку і багато-багато інших. Можна перелічувати. Зокрема, сьогодні говоримо про танцювальний. І сьогодні, так. Сьогодні, зокрема, ми б хотіли поговорити про хореографічні колективи. І один з них – це у нас хореографічна студія сучасного танцю «Юденс», який вже 9 років. Керівниця Світлана Тарасевич, вона прийшла до нас, я ще її знаю тоді, коли вона приходила до нас навчатися в гуртки. А тоді вона вже до нас прийшла. Спочатку була вихованкою вашого закладу, а тепер вона вже сама є однією з керівників гуртка. І прийшла вона з ідеєю створити танцювальний гурток в сучасному напрямку хореографії. Я їй повірила, я її підтримала, і зараз це вже цікавий колектив, дорослий колектив, який має уже плідні результати і який є однією з маленьких перлинок у нашому закладі. Будь ласка. Дякую. Так, пані Світлано, вам слово. Розкажіть про вашу студію, як давно існує, хто і чим в ній займається. Добрий день. Ми працюємо з 2014 року, тобто вже 9 років. Ми працюємо в різних стилях хореографічних. Наразі це хіп-хоп, джаз-фанк, джаз-поп. Цього року ми почали експериментальну хореографію використовувати в постановках. Ось. І хочу сказати, що взагалі наша робота дуже така багатогранна. В нас комплексний підхід в роботі. Ми приймаємо участь і у фестивалях. До речі, цього року ми прийняли участь у близько 20 фестивалях всеукраїнського та міжнародного рівню.
І майже завжди ми отримуємо призові місця. І в нас це щотижнева така майже традиція, що ми завжди, кожного тижня ми намагаємося відвідувати якийсь захід. Це може бути вечір хореографії, може бути майстер-клас, може бути фестиваль. Також ми практикуємо зйомку відеоробіт. Цього року ми змогли, цього навчального року, ми змогли відтворити 15 таких відео танцювальних, і майже кожне з них має якусь ідею, над якою працює ціла команда. І діти. От, зокрема, ми бачимо на екрані вашу роботу. Прокоментуйте, будь ласка. Так, це відео було знято літом 22-го року. Це патріотичний такий невеликий танцювальний кліп під пісню Калуша Стефанія, яка виграла на Євробаченні. І тут танцює дві групи дітей, старша і середня. Ми готували цю хореографію близько місяця, і потім знайшли відеографа, фотографа, і ми зробили отаку от роботу. Хтось користувався вашим відео, десь його використовували в якихось своїх роботах? Де ви його демонстрували? Ми його демонстрували у всіх соцмережах, і є дуже великий відклик від глядачів. І, до речі, навіть Калуш там лайкнув так і коментував, дуже приємно. Супер. Так. Тобто за наші дніпрові таланти знають навіть не тільки у Дніпрі. Ви виходите за межі. Так. Цікаво, як взагалі, чи вплинула війна на роботу як закладу, так і танцювальної студії? На що повпливали, що змінилося? Ну так, це не може не вплинути, того, що це особисте життя кожної людини, кожної дитини. Ми перелаштувалися. На початку війни ми проводили заняття онлайн з дітками, але потім ми перейшли на очну роботу, тобто дітки приходять до нас у гуртки. Зараз у нас 100 дітей тимчасово переміщених осіб, 68 дітей, у яких батьки, це може бути або мама, або тато, у лавах Збройних сил України. Ми проводимо майстер-класи майже кожного тижня у нас або в шелтерах, або з переміщеними особами. Кожного тижня у нас з переміщеними особами з Маріуполя проводить Ольга Іващенко майстер-класи і з іншими теж категоріями людей. Наш заклад дуже активно включився в цей час в роботу. Ми, по-перше, роздавали гуманітарну допомогу всім мешканцям, які потребували її. Ми роздавали гуманітарну допомогу тим людям, які до нас переїхали. Це тимчасово переміщені особи. Ми плетемо сітки, і ми вже сплели більше 100 сіток, і відправляємо їх прямо туди на передову. Зараз до Бахмута їдуть наші сітки. Це колектив, чи це і вихованці залучаються до цієї роботи? У нас всі плетуть, хто хоче, той і приходить. Колектив, приходять дуже багато батьків. Ми б самі це все не осилили, якби ми тільки були самі закриті. Дітки приходять плести разом з батьками. Дуже багато дякую всім батькам і мешканцям, які поруч живуть, і вони приходять нам допомагати. Вони допомагають нам і тканинами, тому що сітку сплести – це перше. По-перше, треба тканини. Так. Тканини кольору там зеленого, чорного і так далі. Ми робили свічки. Зараз перестали, тому що вже пора року, ми влітку вже йдемо. Минулого року у нас працювало 5 груп таборів для дітей і внутрішньо переміщених. Влітку ми робили дитячий літній майданчик. Тобто дуже багато роботи. На безкоштовних засадах це все відбулося? Так. Світлана, знаю, що ви ще хотіли розповісти про самореалізацію дітей у цей час. Які ви надаєте саме можливості для розвитку?
Хочу сказати, що робота війну – це дуже важка справа, тому що, от, наприклад, в нас багато дітей поїхало за кордон, і контингент дітей змінився, але прийшли нові діти, яких ми прийняли з відкритою душею, і робимо з них також маленьких зірочок, маленьких, але колись вони стануть великими. І я хочу сказати, що зараз школи ж на дистанційному форматі працюють. І тому це, мабуть, єдина можливість, де можна комунікувати з іншими дітьми. І реалізувати, ми даємо можливість дітям реалізувати свої якісь внутрішні поклики. Надаємо їм якісь маленькі крила, рости, розвиватися, жити в соціумі, навчатися, спілкуватися, навчатися слухати інших. Так, цього дуже не вистачає, коли дитина на дистанційному саме навчання. І творчо розвиватися так, як це роблять у колективі Світлани Сергіївни. Так, дякую. От я можу розповісти про наших дівчаток зі старшої групи, які в нас займаються вже 3-4 роки. Дякувати Богові, що ця група у повному складі збереглася, і всі в Дніпрі, всі в Україні. І от вони через 3-4 роки занять у нашій студії вже можуть самі ставити постановки, ставити хореографії. І цього тижня ми були на фестивалі міжнародному, де діти показували два таких дуетних виступи і отримали два гран-прі в різних категоріях. І члени журі були просто в захваті від рівня підготовки, від їх ідеї, від реалізації ідеї, тому що було все підібрано, і музичний супровід, і костюми, і хореографічний текст був таким, як потрібен, і який відповідає стилю. Де цей фестиваль проходив? Він проходив у КДЦ «Дніпропрес», це в нашому місті Дніпро. І були запрошені гості, члени журі і з-за кордону, і наші українські. Учасниками фестивалю були саме дніпряни, так? І дніпряни, і були гості з інших міст. Так. Це був великий фестиваль. У вас дійсно великі досягнення. Чим ще? Я знаю, ви і в кліпах берете участь, приймаєте, знімаєте якихось, готуєте також. Так, в нас був досвід роботи з українськими співаками. Це був Макс Пасов, це співак з Києва. Ми робили для нього таку хореографічну постановку на день народження. Він сам вас знайшов, до вас звернувся? Так. Також такий співак Борисовський, в нього такий дуже цікавий стиль. От ми очікуємо на прем'єру кліпу, приймали участь також дівчата зі старшої групи. А зараз ми співпрацюємо з дніпровським репером. В нас зараз новий проєкт, він написав саме для нашої танцювальної студії пісню, під яку ми робимо такий цікавий номер. Він буде називатися «Сакура». Звати цього хлопця Олег Яременко, і от ми 13-14 травня будемо вже представляти новий номер з цим співаком. Супер, бажаємо успіхів. Пані Людмила хотіла щось додати. Так, я хотіла додати, що ця хореографічна студія «Юденс», особливо оцей останній рік, це про кожна участь у фестивалях різного рівня, це обов'язково перше-друге місце і ось гран-прі. І ми підготували документи до Міністерства освіти і науки України на присвоєння їм звання «Зразковий художній колектив» і очікуємо результатів. Я думаю, що з такими вагомими досягненнями ми обов'язково отримаємо позитивну відповідь і наказ буде. Так, ми дуже чекаємо. Ви дійсно робите прориви, тим паче у такий складний для країни час. Ви не зупиняєтесь, не стоїте на досягненому і розвиваєте, вкладаєтесь у наше майбутнє, в наших дітей. Так. Над чим ще ви працюєте зараз? Ми знаємо, що у вас відбудеться скоро теж звітний концерт, і ви до нього якось готуєтесь. Так, звісно, ми готуємось. Це буде велике свято танцю, яке буде називатися «Dance Storm», англійською мовою назва буде. Ми відпрацьовуємо постановку, це буде близько 25 авторських постановок, як наших
у мене і моєї колеги Катерини Яремко, з якою ми працюємо разом, і навіть дівчат зі старшої групи, вони також будуть представляти свої роботи в нас. Ми готуємо фонограми, ми самі робимо там нарізку музики, зведення, все це. Робимо відеоматеріали, тобто ми хочемо представити з усіх боків свою студію. Також ми робимо афішу, рекламну продукцію, пишемо сценарії. Це дуже кропітка і велика робота, це справді. Ваших дітей також, знаю, що запрошували на зйомки в рекламному якомусь роліку. Так, ми робили кліп такий рекламний для однієї з найбільших мереж дитячих центрів. Запросили дітей з середньої групи, 7 дітей, вони от приймали участь у зйомках. Якось фінансово потім віддячили дітям? Так, звісно, віддячили дітям, дали сертифікати на відвідування, цього центру. Дитячого центру. Так. І які в дітей були емоції? Їм це подобається? Що вони говорять? Вони були в захваті, звісно. Вони зараз обличчя центру цього. І батьки були дуже раді і щасливі. От, і вони відчувають оцей момент, коли оцінили їх роботу, момент самореалізації. І, звісно, були дуже важкі зйомки, тому що це відбувалося з 13-ї години дня до 11-ї ночі. І от діти постійно... Діти витримали такий. Витримали. Найменшій дівчинці Камелі 6,5 років. І оце вона... Молодці які. Відтанцювала, відпригала, так. Цікаво також дізнатись про ваші плани на найближче майбутнє, про те, що ви будете далі робити, чим будете займатись, можливо, якісь у вас заходи, фестивалі, конкурси, пані Людмило. Ну так, ми повинен бути завжди рух вперед. І якщо дитина не буде бачити результату своїх зусиль, свого навчання, то це маленька зупинка. Тому у нас безліч фестивалів, в яких ми беремо участь, беруть всі колективи і також хореографічна студія «Юденс». І тільки за цей рік у нас у закладі наші колективи отримали близько 30 гран-прі. Я вже не кажу про перші, і другі, і інші місця участі. Ну і також колектив Світлани Сергіївни і другого керівника Катерини Юрівни Яремко. Теж вони дуже активні учасники багатьох фестивалів і конкурсів. Будь ласка, вам. Я ще хочу сказати, що в нас дуже дружня атмосфера на роботі, тому що от всі ми намагаємось якось співпрацювати, допомагати один іншому. І от ми казали про те, що ми виготовляємо костюми власноруч. А там було відео, ми робили такий цікавий відео-перформанс, який називається «Квітка папороті». І от над розробкою цих костюмів нам допомагала наша майстриня Ольга Іващенко. Вона робила нам трафарет для того, щоб діти самі створили для себе такі автентичні українські такі деталі для свого костюму. Тобто в нас дуже така гарна атмосфера на роботі. Тобто самі діти навіть працюють над своїми образами, так роблять собі костюми і готуються. Так. І я б хотіла сказати, що так, у нас існує така взаємозв'язь між різними гуртками і між різними педагогами. І ось майстриня, про яку говорили, Ольга Іващенко, вона член спілки Національної спілки майстрів України, народний майстер України. Вона лауреатка стипендії імені Тетяни Пати. І в неї дуже багато досягнень. Вона людина, яка відроджує українські традиції, українське мистецтво. І вона свої знання передає в інші напрямки, якусь хореографію, що, здавалось би, ну таке не дуже сумісне, так? Народне мистецтво, декоративно-прикладне і хореографія. Але ми ось цю єдність різних напрямків, втілюємо в життя у своєму закладі. Допомагає так нашу ідентичність зберегти в образах, в підготовках номерів і тому подібне.
Дякую вам. Вважаємо творчих успіхів, нових досягнень і ще не один десяток гран-прі на найближчі дні. Ви молодці, ми вами пишаємось. Пишаємось, що у Дніпрі є такі творчі особистості, люди, які вкладаються в творче майбутнє нашої країни. Дякую. Дякуємо. Нагадую, що сьогодні ми говорили про творче життя та успіхи юних танцюристів Дніпра. Гостями нашої студії були Світлана Тарасевич, керівниця і хореографка студії сучасного танцю «Юденс» Центру позашкільної роботи номер 1 Дніпровської міськради, та Людмила Михайлова, директорка Центру позашкільної роботи номер 1 Дніпровської міськради. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».